готовы? Погнали! Вот это. Тапики в них тут стояли, чи ні? Ну, бачу, польовка йде, я боюсь цих польовок. Я рад тобі. Будь, я не вирішую, фляга треба, парні. Куди це попало? Така опасна. Та да? Що, що? Давай. Де? Тут. Тут-о? Отут, і за. А, тут низько трохи. Давай. Я зліз. Все, місім комплект. Хвальона. БМП-3. І. До свидания. Work and travel, братва, Запорізьким регіоном.